семья. Люблю ее за это. Мама и за нас грустит, пожалеет и простит. Мама в этом слове свет. Лучше слово, мама, нет. Так, віршами про найдорожчу людину на світі підготувались до святкування Дня матері вихованці одного із ужгородських садочків. Напередодні свята, яке відзначають у другу неділю травня, діти готують щирі концерти для мам, адже вони для малечі янголи-охоронці. Аліна. Аліна. А яка вона твоя мама? Хороша. Хороша. А ще яка? Послушна. Послушна? Так. А бабуля яка? Тоже послушная. Тоже послушная? Да. Моя мама хорошая. Вона мене любить. День матері започаткували в США, де він був визнаний Конгресом на офіційному рівні у 1914 році. З того часу День матері почав відзначатись у багатьох країнах світу. Україна вперше на офіційному рівні долучилась до відзначення Дня матері у другу неділю травня з 2000 року. Та хоч із цього часу пройшло вже більше 15 років, не всі закарпатці знають, коли саме відзначається День матері. На прошлому тижні, в неділю. Друга неділя травня тепер буде. Тепер буде? Так. Не пам'ятаю. Ні. Тепер буде в неділю? Да, у травні. Тим часом у стінах Закарпатської облдержадміністрації зустрілись з матерями-вихователями та мамами дитячих будинків сімейного типу. Подякували жінкам за те, що фактично віддали своє життя заради виховання покинутих на призволяще дітей. Жінки отримали відзнаки та цінні подарунки. Я сама з Востока, мій муж з Запада. У місті ми 26 років і вже 9 років воспитуємо 12 дітей. Прошу всіх, хто не безразличний к судьбам дітей, хто має тут можливість, відкривай свої серця, приймай дітей, і Бог вас за це благословить. Серед 40 учасниць заходу і пані Олена. Маючи двох старших донечок, жінка разом з чоловіком вирішила прийняти у свою родину прийомних дітей. Проживає родина в місті Іршаві. Розповідає, спочатку було важко поратись, однак сьогодні не уявляє свого життя без дівчаток. Жінка розповідає, один із найщасливіших днів у її житті був тоді, коли дівчатка сказали їй «мамо». Спочатку дуже злі прийшли, а тепер такі файні. Люблять нас, допомагають. Діти дуже задоволені, наприклад, нараз не були проти, що ми таку тут всі підтримали. Внуки їх дуже люблять. І з внуком так ходять до школи у один клас. Ми це стараємося, але не дуже. Ми стараємося, ми брали також, щоб своїми малосилами все. Представники соціальних служб розповідають, держава по мірі можливостей забезпечує такі сім'ї усім необхідним. Допомагають дітям, підтримують і батьків. Дехто ці кошти використовує для утримання дітей, а інші, як пані Олена, відкладає дітям на майбутнє. На сьогоднішній день в області понад 100 сімей. Саме з їх допомогою знайшли опіку, любов та житло близько 400 дітей. Ми не могли поза увагою залишити таке свято і хотілося, щоб такий захід став для наших матерів пам'ятним, і вони його пам'ятали, і суспільство розуміло, що труд жінки, труд матері є безцінним. Його не можна оцінити ні грошима, його можна оцінити тільки любов'ю, і вдячністю, і повагою до мами-героїні і мами-жінки. В народі кажуть, якою стане людина в житті, залежить від виховання. Воно ж повністю формується батьками і в першу чергу мамою. Це добре знає кожен, а тому закарпатці вітають усіх матусь із їх світлим святом. Я хочу привітати всіх мам з наступаючим святом. Бажаю, щоб вона отримала всі від своїх дітей привітання, бо вони завжди були здорові, оберігала їх матінка. Боже, Господь Бог їй допомагав усьому. Дорогі матусі, я вас вітаю, бажаю вам міцного здоров'я, багато щастя, щоб вас діти любили, поважали і не забували поздоровляти з цим веселим і щасливим і таким хорошим святом.